Епідеміологічна ситуація в Мукачівській територіальній громаді є напруженою, проте вживаються відповідні заходи щодо її покращення. Наразі занепокоєння викликає ріст захворюваності населення на COVID-19. У Мукачівській міській ТГ зареєстровано 68 випадків захворювання інфекційних захворювань, не враховуючи ГРВІ і грипу. У Мукачівському районі аналогічно 77 випадків. Кількість випадків не є завищеною з попередніми роками і залишається на зменшена по середньообласним показникам на 2,1%. Захворювання на гострокишкові інфекції і на вірусний гепатит відповідає традиційним сезонним рівням захворюваності і є на рівні минулорічних. То відмічається ріст захворюваності населення на COVID-19 у серпні місяці. За 2024 рік всього зареєстровано 55 випадків, за серпень – 21 випадок. Слід відзначити погіршення епідситуації скору. Зокрема, був наявний спалах цієї хвороби в СМТ Чинадієво. З травня 2024 року відмічається погіршення епідситуації скору. Зареєстровано всього 16 випадків захворювання на кір. Із них 4 випадки по Мукачівській міській ТГ. Тобто станом на теперішній час двоє дітей знаходяться на стаціонарному лікуванні в обласній дитячій лікарні. Слід відмітити погіршення епідситуації поліптоспірозу Мукачівській ТГ та в цілому по Закарпатській області. Рівень захворюваності на лептоспіроз серед населення нашої області є другий по Україні після Чернівецької області. За біжучий період 2024 року по Мукачівському району і Мукачівській міській ТГ було зареєстровано 8 випадків лептоспірозу. Із них по Мукачівській міській ТГ реєструвалося 3 випадки, із них, на жаль, 2 летальні. Тривожить і ситуація з туберкульозом. Хоча за 2024 рік зареєстровано зменшення кількості вперше виявлених хворих на туберкульоз, але наш показник все-таки перевищує середньообласний показник на 30,5%. Сьогодні існує лише один надійний спосіб запобігання безлічі інфекційних хвороб – вакцинація. В Україні календар щеплень передбачає імунізацію проти 10 захворювань. За перше півріччя 2024 року план вакцинації виконаний на 40%, а це означає певне відставання від закладеної норми. В середньому по області виконання плану ми виконали десь на 40%. Це досить низькою для Закарпаття в порівнянні з Україною залишаються показники вакцинації дітей у віці до року від поліоміеліту. Ми маємо всього 34% напроти 44% в середньому по Україні. Так само кричущою проблемою залишається вакцинація від гепатиту Б, де вакцинованість складає 39% проти 46% по Україні. Оце дві найбільші наші проблеми. Колективний імунітет – надважливий показник для нормального функціонування суспільства. Тож вакцинація – обов'язок кожного громадянина. Пам'ятайте, ваше здоров'я залежить тільки від вас.